Ми бачимо про те, що громади по-різному намагаються об'єднуватись. І як на мене, сьогодні є проблемою, що недостатні знань, і низький рівень поінформованості, і дискусії є дуже багато, але досить часто ці дискусії не обґрунтовані. Тобто, коли ми зустрічалися і от розказують, що от ми хочемо об'єднатися або не хочемо об'єднатися, але коли задавали питання, чому. Ну, То писати. зазвичай та відповідь була, тому що ми так хочемо, тому що принцип добровільності. От. Але наша робота полягає в тому, щоб зрозуміти, що добровільність це ні в якому разі не як-небудь. Тому що е, насправді є три складових успішного об'єднання і подальшої роботи: це права, фінанси і відповідальність. І от дуже часто, що представники громад забувають про відповідальність. Тому що вони хочуть мати нові фінанси значно більше, хочуть мати більшу кількість прав. Але щодо відповідальності за наслідки, то вони кажуть, а ви впевнені в тому, що якщо ми об'єднаємося, то буде добре. От, тобто, не до кінця не всі громади хочуть брати відповідальність на себе.